Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, у цій порі ми говоримо про актуальні питання життя нашого міста, області і держави загалом. Власне кажучи, проблема, яку сьогодні ми спробуємо висвітити, здавалося б, не зовсім є такою вже аж болючою, хоча насправді те, як будуть розвиватися наші заклади культури, як будуть жити театри, музеї, заповідники, залежатиме наш культурний рівень, залежатиме цікавість туристів до нашої держави. І ми сьогодні будемо говорити про закон, який визначає спосіб призначення керівників цих закладів, призначення, вибір творчого колективу, який не так давно прийняла Верховна Рада. Вже є перші зразки, як це відбувалося, але все-таки традиційно є певні речі, які потрібно подолати в частині реалізації цього закону. Власне, про це ми будемо сьогодні говорити. Що ж, вітаю всіх глядачів телеканалу «Поділля Центр» в ефірі ток-шоу «Сцена». Як завжди, її для вас ведуть Андрій Мацейка та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити про контрактну систему, зокрема в культурі. Так? І допоможуть нам в цьому розібратися про ті перші результати, які є, позитивні вони чи негативні, а можливо, поки що ми не можемо оцінити от саме цей закон, як він працює, його результати. Допоможуть нам запрошені в студію наші гості. Отже, це Анатолій Пундик, художній керівник обласного музичного драматичного театру імені Старицького. Також Микола Луценко, голова обласної організації профспілок працівників культури. Світлана Цимбалюк, завідуюча відділом управління культури Хмельницької облдержадміністрації. І Олександр Драган, директор Хмельницької обласної філармонії. Дякуємо вам, що завітали, пане експерте. Дякую вам, наші гості. Так хочу сказати, що в нас в студії присутні керівники закладів культури. Сподіваюся, що наша розмова буде цікавою, тому що насправді ми, коли глядач приходить в філармонію, в театр, в кінотеатр, в галерею, в музей, він бачить лише те, власне, результат роботи. А ось та клопітка робота керівників всього колективу залишається десь позаду. Це так просто, що там картину купили, вивішили, виставу вийшли, щось сказали. Оркестр заграв, всім дякую, все скінчилося. Отже, панове, давайте почнемо з спробуємо трішечки так популярно роз'яснити, що це за контрактна система. Сьогодні популярно знаємо контрактна система військова. Там зрозуміло, автомат, навчання і так далі. Якісь певні критерії розуміємо. Отже, цей закон про контрактну систему, що в першу чергу він визначає для керівників, як вони. Як людина може стати керівником закладу культури? Пане Анатолію, давайте з вас почнемо. Я думаю, що крім клопоту керівникам закладів культури, ця контрактна система, верніше, реалізація, нічого не дає. То, що вона потрібна, безумовно. Тому що є такі речі, наприклад, Київський театр Франка, 150 акторів, якщо 40 за 10 років вийшли на сцену, це добре. От в мене є знайома одна в театрі Заньковецької в Львові. Каже, років 6 вже не виходила на сцену, тільки приходить, знімає з картки гроші свої 8 тисяч, які вона отримує, ні за що. Можливо, для тих театрів це важливо, щоб позбутися тих, хто не потрібен театру, в силу різних обставин. Хоча, знаєте, розумний керівник ніколи не позбудеться того, хто хороший актор, або ж там в бібліотеці, або в оркестрі. Є одна проблема. Таке враження, що я буду говорити зараз про директорів насамперед, тому що з директорами давно вже, це закон діє давно. І от Галина Станіславовна, директор театру Старицького, так, контракт був підписаний, ну і з усіма керівниками. А чомусь працівники цих установ, вони були поза контрактом. Зараз це закон нібито. Але таке враження, що цей контракт, як з керівниками, також і з акторами, наприклад, в майбутньому, писали більшовики. Ну, необільшовики. Це для мене, тому що це зараз необільшовизм. Ми живемо в абсолютно іншій економічній ситуації. В чому суть контракту? Приходить до мене хороша артистка Курбанова, день підписання контракту. Анатолій Петрович, я зайнята стільки-то в репертуарі, такі-то ролі, стільки-то в мене було вистав. Я вважаю, що за свою роботу я повинна отримувати 10 тисяч гривень.
пишемо 10 тисяч гривень. Далі приходить артист Г, теж хоче 5, ну їм більше 2 не коштує. І ми складаємо кошторис своєрідний на тих людей, які нам потрібні. І тоді ми бачимо, держава дає мені оцю суму, заробити я можу стільки-то, мені чуть-чуть ледь не вистачає для того, щоб зберегти Ларису Станіславовну в театрі і хороших акторів, на яких тримається театр. Що я повинен робити як директор театру? Скорочувати тих, хто не потрібен в театрі. Оце є справжня економічна система. Те, що є зараз, це є відвертий більшовизм. Пам'ятаєте слоган совєтських часів? Нам цього сонця не треба, нам партія світить, нам хліба не треба, роботу давай. Наталій Петрович, я вас переб'ю, а що от ви кажете, от, а за те, що є зараз, це от більшовізм. То що зараз? От таке, ви то знаєте, що. Я розказую далі. Я розказую далі. А зараз? Що таке контракт? Обов'язки, відповідальність і заробітна плата. Поняття заробітної плати більшовики забрали. Все, як були оті ставочки, так вони й залишили. Цим самим нівелюється сама суть контрактної системи. Йде оце зрівнялівка. Другий момент по директорах. В театрах зараз директор, художній керівник повинен бути, так? Якщо в Україні набереться 5 фахових людей в театрах, які зможуть об'єднати, розуміти фінанси, розуміти економіку і розуміти творчість, я говорю тільки про театри, це буде дуже добре. Дуже багато людей не хочуть. От, наприклад, мій товариш з Тернополя, головний режисер театру, класний режисер, каже, а я не хочу, народний артист України. Каже, я не хочу, я хочу займатися мистецтвом. Я ніколи б не погоджуся на це. Я це пройшов, цей етап в приватному театрі. От хтось повинен займатися фінансами, я хочу ставити вистави. І тоді, в результаті всяких інтриг, різних обставин до керівництва театрів і інших установ прийдуть люди надзвичайно низької кваліфікації. І почнеться дуже складний період боротьби навколо театрів і, по суті, знищення театрів. Тому це для мене є більшовицькою складовою. Не говориться зовсім нічого про основне. Ми живемо в такому світі, в інших економічних умовах. Заробітна плата. Як взяти на себе зобов'язання директора і художнього керівника, тобто головного режисера, і мати тут тих самих нещасних 4 тисячі? Ти мене вибачте, ну. Ну, пане Анатолію, давайте ми послухаємо інших експертів. Пане Олександре, будь ласка, ваша думка з цього приводу, власне, вас, я так розумію, трішки інша ситуація. Це театр, а це філармонія. Подібна, але чи ті самі виклики? 25 років назад наша держава задекларувала про те, що ми будемо рухатися в напрямку ринкової економіки. Що таке ринкова економіка? Це вид, такий спосіб діяльності, який передбачає одну річ базову. Конкуренції. Для того, щоб ринок рухався, щоб ринок не стагнував, щоб він був динамічний, повинна бути конкуренція. І хочу сказати, що про ці всі декларації цього не відбулося в державі у всіх сферах і буття. В зв'язку з цим з'явилися ці олігархи, з'явилися великі монополії, які монополізували цілі галузі в державі. І щось подібне відбулося в культурі. Тому що в культурі за 25 років конкурентних умов не створено зовсім. Людина, яка хоче привнести якесь свіже дихання, або яке має бачення інше від того, яке є тих людей, які очолюють багато років культуру, шансів реалізувати себе на державному ґрунті практично немає. І я хочу сказати, що закон, який прийнятий зовсім недавно Верховною Радою, це дуже великий крок вперед. На мій погляд, це дуже якісний закон. Тому що він, крім того, що ми говоримо про контракти і засуджуємо саму суть контракту, ми не говоримо про іншу річ, що крім контракту ще є такий момент, який називається конкурс. І тепер кожна людина, яка має візію реалізувати себе як менеджер культури чи як культурний працівник, має принаймні нагоду
їй не треба йти там до голови обласної ради, там, чи до міністра культури, чи до губернатора на поклон, робити якісь різні незрозумілі домовленості, а їй треба прийти, подати, оформити як слід документи, взяти участь в конкурсі, запропонувати програму, стратегію діяльності закладу того чи іншого. То саме стосується культурних працівників, які повинні запропонувати свій талант. І людина, по суті, з вулиці, дипломований молодий спеціаліст, має шанс реалізувати себе в цій державі. Через те, що 25 років цей процес зовсім не відбувався, ми відчули страшенний відтік потенційних кадрів, потенційних молодих творчих людей і менеджерів, які би могли приносити користь в Україні. Вони дуже часто або стоять на базарі, або десь на задворках працюють в країнах, в кращому випадку, Євросоюзу. І в кращому випадку вони займаються там якимось хоч мистецтвом. Я думаю, що це ще один злочин, тому що держава в більшості випадків безкоштовно цих людей навчає. Якщо сьогодні порахувати, скільки коштує навчання одного творчого працівника, творчого студента в Україні, це одне з найдорожчих навчань. Тому що, для прикладу, якщо студент політехніки чи гуманітарного якогось вузу сидить і один професор читає лекцію аудиторії 100 людей, і держава оплачує професору цьому зарплатню, то врахуйте, що, наприклад, студенту консерваторії викладає професор, концертмейстер, а часом два, якщо мова йде про оперно-симфонічне диригування, і один студент. Це дуже дорогий студент виходить для цієї держави. А потім цей студент не має змоги в цій державі себе реалізувати. Це утопія. І я вважаю, що цей закон є дуже великим кроком вперед. І те, що на конкурсній основі будуть призначатися практично всі ланки керівників і творчих працівників, це дуже велике зрушення. Бо ми так само, як маємо олігархів, ми маємо олігархів в культурі. Це злочин, коли керівник 50 років очолює заклад культури. Я очолюю другий термін культури, я відчуваю, як мені потрібно якоїсь поживи, як мені потрібно якогось свіжого дихання і живлення. Я їжджу на різні концерти, на різні вистави або користуюсь тими інтернет-засобами, які на сьогоднішній день, щоб продукувати нові ідеї. Я не знаю, що людина, очолюючи 50 років один заклад, які нові ідеї вона може продукувати, яке вона нове дихання може дати колективу. Це ті самі олігархи, скромніші, менш злочинні для держави, але тим не менше вони користі жодної не приносять. Вони живуть за державний кошт. Вони дотуються 100%. Вони входимі всі до міністрів, до губернаторів, вони мають таке, знаєте, якийсь ореол недоторканності, але коефіцієнт корисної дії з них, на жаль, дуже низький. І те, що в цьому законі прописано, що в конкурсну комісію входять працівники колективу, куди вибирається той чи інший кандидат, входять представники громадськості, входять представники вище стоящого органу, я вважаю, воно дає можливість балансувати, демонополізувати цю систему і людям новим, якісним, які будуть мати якісь цікаві візії, реалізувати себе в культурній галузі. Дякую. Ми можемо згадати міністра культури, який грав на корпоративах і став міністром. Скрипаль. Ну це воно і є. Тому що він знав одного президента особисто. У нас, так як колись по лінії партії тільки можна було просунутись, тепер особиста відданість або приналежність до партії, яка прийшла до влади, або кумівство, братівство, або родинні стосунки – це єдиний шанс людини себе реалізувати. Іншого шансу такого немає. Пані Світлано, от для чиновника, для управління культури, цей закон покращив, на вашу думку, покращив, полегшив роботу, чи все-таки вніс певні ускладнення? Я хочу сказати, що ми сьогодні обговорюємо те, що вже сталося. Ну так, але... Так, указ президента України вже вступив в дію. Створено комісію, конкурсну комісію. І ми сьогодні можемо лише обговорювати позитивні сторони указу, або ті ризики, з якими ми будемо стикатися в процесі роботи. Безперечно, цей указ є позитивний в тому плані, як вже і Олександр Васильович сказав, що конкурсна комісія надзвичайно відкрита. Вона не є заангажована, і в конкурсну комісію входять працівники різних сфер і саме професіонали, які розуміються на тому, при конкурсному відборі, кому віддати перевагу. І це є позитивний момент, те, що прозорість, відкритість – це те, чого ми очікували, і це те, чого ми довго бажали, так? Щоб це було відкрито, щоб це було прозоро, щоб це було демократично. Ну, в нас вже є перший досвід, тобто перше засідання, перша комісія вже відбулося, коли відбирали директора Академічного обласного театру «Ляльок». І
Цей процес показав позитивні сторони, тому що зараз має все-таки перемагати професіоналізм. На керівних посадах мають бути керівники, які мають не тільки певний досвід роботи, але і показати свою роботу в умовах сьогоднішніх, саме як менеджери, саме як організатори. І, повірте, не дуже просто керувати сьогодні великими творчими колективами. Це надзвичайно важко. Надзвичайно важко збалансувати і творчу сторону, і саме фінансову сторону. Тому що всі вже знаємо, що саме фінансова сторона, ну, наші всі творчі колективи дозаробляють. Тобто фінансування не є 100%. І тут в цих умовах потрібно дійсно забезпечувати таку роботу, щоб забезпечувати достойну зарплату в колективах і достойну рівень, саме творчий показник. Тому я бачу в цьому законі лише позитив. І дай Бог, щоб цей позитив зменшив ті ризики, з якими ми, можливо, будемо мати справу. Ну, в частині того, що вже прийнято, він вже діє, ми нещодавно обговорили роботу поліції, вона теж ніби вже є. Але ті недоліки, яких вистачає в роботі будь-якого підрозділу, ми мусимо про це говорити, підказувати, вносити можна зміни, навіть на місцях якось керувати. Пане Миколо, ось одна з таких ключових тем – це все-таки покращення фінансової діяльності, а вона зазвичай передбачає так чи інакше якусь частку скорочення людей. А про спілки, ну, можливо, за, можливо, проти, але менше з тим. Хочу сказати свою думку, звичайно. Професійна спілка працівників культури над контрактами, над законом про контракти працює вже 9 років. Ми перші почали бити в дзвони, ми перші почали працювати за те, щоб вони були дійсно законно зроблені всі. І на зараз час, так, дійсно, як сказали, що закон прийнятий. Він прийнятий в січні, в лютому запрацював, 24 серпня перший етап відбувся. І ми від цього нікуди не дінемося. Але свій час треба, профспілка просить зараз дотримуватись законодавства. Адже законодавче він не підоснований. Немає, от ми говорили про заробітну плату, так? Де є оплата працівника, який переходить на контракт? Він описаний? Ні. Тарифна не описаний. Сітка. Далі. Ми тільки що говорили про те, що директор, закон про театр і театральну справу, повинен мати директор, режисер або художній керівник. Художній керівник. Тобто це повинно бути творча особистість. 5 в Україні, так? А з другої сторони, якщо ставлять директора, завтра актор приходить на контрактну систему, і він подає в суд. Бо директор просто не має права заключити контракту з директором, а він має заключити контракт таки з директором, художнім керівником. Не прописано. Далі, рекомендаційні листи, які дають, ніде не прописано. Хто дає рекомендаційний лист? Рекомендаційний лист на контрактну форму має надати пересічний громадянин. Тобто я зараз виходжу сюди до Каблучка і беру рекомендаційний лист на директора театру. Це нормально? Ні. Тому профспілка, в свою чергу, ми не зупинилися на цьому. Ми видали пропозиції, які треба справити. Я надавав нашим всім головам, є такі пропозиції, тут ціла є низка пропозицій до законів, які треба підправити, треба їх зробити, щоб дійсно контрактна система могла працювати. Далі, ми звернулися до Конституційного суду. Так, от є звернення профспілок і теж, що є порушення Конституції в плані законодавства по контрактну систему. Це теж недопрацьовано. А ми вже діємо і ми вже перший етап. Так? Далі, ще що я хочу сказати. Ну, дійсно, так, як ми сказали про те, що от ми всі чекаємо якогось нового такого повітря, того, що в «Зеркалі неділі», хто читав цю статтю, там сказано, ось і наступив 861 рік. Цар Олександр підписав, нема кріпацтва, все, вільно, контракт. Іди куди хочеш. Іди куди хочеш. Без нічого. На чотири сторони. Адже контракт, ми не говоримо про те, що він може бути прописаний всього-навсього на один концертний сезон. Він може бути прописаний на одну п'єсу. Все. А далі що, пляшки збирати? Ми про це не думаємо, що є соціальні питання, ви розумієте? Ми як профспілка повинні захищати соціальні питання, які стосуються. Не тільки питання творчі. Так, творчі питання дуже важливі.
однозначно важливі, але питання от законодавства, вони в першу чергу вони повинні бути прописані. Ну, з цього приводу, колись прийняли, Верховна Рада, здається, попередньо прийняла якийсь такий чудовий закон, до якого треба ще десь 100 підзаконних актів, яка головне прийняти, а то вже якось буде, то що він не діє, то сильно немає значення. То ну, таке. Правильно, так? Да, пане Олександре, будь ласка. Да, вибачте. Ну, дуже ціную такі глибокі юридичні пізнання профспілки в прийнятті законодавства, але також ціную особисте спілкування з автором закону, з Іриною Подоляк. І хочу вам сказати, що прийняти цей закон у стінах Верховної Ради було дуже непросто. І, напевно, треба мати уяву, як виглядає процедура прийняття, написання, проходження через комітети, проходячи через юридичну службу Верховної Ради будь-якого законопроекту, щоб він був прийнятий, підписаний головою Верховної Ради, пізніше підписаний президентом України. Це дуже велика бюрократична процедура. Я не думаю, як він суперечив з Конституції України, щоб керівник держави його підписали. По-друге, хочу сказати, що стосується зарплат, у нас є базова тарифна сітка, яка врегульована у всіх штатних, всіх базових документах, які приймаються, вона кожного року змінюється, та вона є така, яка вона є. Може, тому ми і маємо таку сьогодні соціальну складову культуру, що наша профспілка так 25 років у нас якісно захищає, я в кавичках це кажу, звичайно. Але є такий рівень окладів, є такий рівень зарплат, і він відповідає тій ситуації, яка є в інших галузях сьогодні держави. І краща ситуація в бізнесі. Будь ласка, хочете багато заробляти, там тарифних сіток і державних норм регулювання немає, можеш працювати. Але хочу сказати таку річ, що як будується бюджет Метрополітен опери в Нью-Йорку? Місто, на чолі з міським головою, якого вибирає громада, оголошує конкурс на менеджера театру. І менеджер театру приходить, і йому кажуть, тебе буде 30% дотацій з міського бюджету. Зроби так, щоб були повні зали, щоб людям було цікаво, щоб імідж кращого театру світу був сьогодні витриманий той, який є. Він сідає і пише бізнес-план. Від цього ми нікуди не дінемось. Ми до того всі йдемо, якщо ми хочемо жити в державі, яка розвивається. Як ми хочемо жити в державі, яка стагнує, стоїть на місці і деградує, то можемо говорити тоді дійсно про соціальні стандарти високі, про роль профспілки в цих процесах і так далі. Але якщо ми хочемо розвиватися, має бути ринковий підхід. І цей менеджер в Нью-Йорку пише, де він знайде 30% від спонсорів, як він реалізує квитки нарешті 30%, як він реалізує від продажу реклами, від продажу бренду, від позиціонування, від продажу на телеефіри, в інтернет-простір свого продукту. І як ще й заробити на цьому він повинен? Тому що він є комерційний директор разом з тим, що він і за творчу складову. І він дивиться, мені треба запросити сьогодні Домінго, там іншого співака, там такого диригента, щоб по такій ціні продати той чи інший квиток. І погоджуюсь, цей співак мені потрібен на один сезон, а цей співак мені потрібен на 5 років. Це є ринок, це є конкуренція. Не може людина посмертно працювати в одній установі. Це не цікаво, люди. Це не цікаво сидіти на одному місці, повірити в свою геніальність. Це веде до провінційності. Якщо ми хочемо бути державою провінційною, і тішити один одного, що у нас все склалося, що у нас все прекрасно. Тоді так, посмертні всім контракти, перепрошую, вперед ногами всіх закладів і говоримо про якийсь розвиток. Якщо ми хочемо розвиватися, кожен працівник повинен знати, що йому дихає в спину конкурент, що він сьогодні, якщо він погано зіграє роль, чи заспіває, чи погано обслужить в музеї екскурсовод працівника, чи в бібліотеці клієнта погано обслужить працівник, завтра прийде інший на його місце, і він буде старатися робити це якісно, бо він відчуває, що навколо крутяться конкуренти на його місце. А якщо людина себе відчуває впевнено, ви можете сьогодні уявити, що ви приїхали в Німеччину і вам нахамили в кафе? А в Україні це можливо. В Німеччині цей присник завтра не буде. В Німеччині неможливо, щоб артист оркестру грав фальшиво. Або актор театру не віддавався на репетиції, бо завтра 10 на його місце стоїть. Та там інший рівень зарплат. Ми до цього будемо стремитися. Але якщо буде конкуренція, то рівень зарплат буде інший. Якщо будемо топтатися на місці, то ми будемо сидіти і плакатися, що у нас маленькі всіх зарплати. Олександр Васильович, вибачте, зачепив, мабуть, одну з таких основних тем. Оце були мої перші слова, коли я сказав, коли прийшов тато. Я не хотів зачіпати, тому що вона ця тема така, вона морально-етична. Перші слова, які я сказав, коли прийшов в театр, я маю на це право, бо я мав один з перших в Україні, мабуть, перший приватний театр в Харкові, професійний. Совєтська шара закінчилась. Оце були мої перші слова. Повірте, як важко дуже багатьом людям, навіть молодим людям, оце зрозуміти. Оце
непогрішимість мого таланту, і все. Навіть ця зараза сидить в молодих людях. Не зрозумівши, що інший час, інший світ, інші стосунки – абсолютно неможливий рух вперед. Я два слова буквально, Анатолій Петрович. От я би хотів запитати про спілки. А який оклад, який тарифний розряд був в Кропивницького, в Саксаганського, в Марії Заньковецької, геніїв, які створили національний театр? Вони на громадських засадах. Які оклади були в Руської бесіди, в Просвіти, в читальні, які самоорганізовувались, самі себе фінансували просто заради того, бо вони хотіли культуру творити. Ми маємо якісь базові можливості, тому треба їх використовувати. Ну, нам потрібно згадувати такий історичний період. Ті хлопці мали там трішечки інші доходи, інші мали ситуації. Хто? Актори? Ні, ну вони ж не жили, за повітрям не дихали, ну, безперечно. Вони творили якісний продукт і їх купляли ті, хто мали можливість це робити. Ну, Станіславський мав мільйони, він міг собі гратися в театр. То вже був соціалізм. Так, будь ласка. Синиця Надія Миколаївна, директор Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Я хочу кілька слів сказати про відношення і цього закону до бібліотек. Тому що якщо взяти, ви говорите про акторів, про керівний склад, то в бібліотеках під дію цього закону підпадають тільки керівники. І ті керівники, які, на сьогоднішній день керівники обласних установ, вони всі на контракті, укладеному раніше з обласною радою, керівники районних централізованих бібліотечних систем і районних бібліотек, 16 укладено контракти і десь приблизно до 2018 року в середньому уклади, 3 директори централізованих бібліотечних систем, які мають безстроковий контракт, тобто після того, коли будуть внесені зміни до закону, якщо будуть як правильно звільнити, як правильно провести цю процедуру, то тільки 3 директори мають підпадати під цей закон. Але 2 вже, крім тих 3, 2 вже у 2 районах, у місті Кам'янці-Подільському і в Ізяславському районі оголошено конкурс на директора централізованої бібліотечної системи. І зараз тому, що я як голова Хмельницького обласного відділення Української бібліотечної асоціації надавала їм рекомендації. Що стосується завідуючих сільськими бібліотеками, вони не підпадають під дію цього закону, тому що в законі написано, що можна конкурс не проводити, якщо на території населеного пункту проживає менше 5 тисяч жителів. Але в зв'язку з тим, що зараз утворюються об'єднані територіальні громади, і в нас в області тільки 2 об'єднані територіальні громади мають менше 5 тисяч, це Росошанська і Китайгородська, Кам'янець-Подільська і Хмельницького району, вони мають 5 тисяч. Тому там постане питання про переведення чи обрання директора цієї публічної бібліотеки громади, постане питання. Але постає питання, це сільські населені пункти. Який там конкурс можна оголосити? І якщо там один фахівець на 3 села, який може бути конкурс оголошений, що з Хмельницького туди поїдуть? Якщо поїдуть, потрібно житло, потрібно проїзд і так далі. То я так розумію, є ризик, що залишиться без керівника, по суті. Ні, воно не залишиться без керівника. Просто той керівник, який є, він по конкурсу вже переможе. Ні, просто підуть іншим шляхом, який гірший для об'єднання територіальної громади. Вони зроблять, що це окремі бібліотеки, там в Іванківцях, Степанківцях. І ця бібліотека буде також окрема, і тоді для об'єднаної територіальної громади потрібно буде 3 формування фондів для 5 бібліотек, підвищення кваліфікації там для 5 бібліотек. Тобто передплата періодика для 5, а тоді, це коли воно мало бути додаткове навантаження на бюджет. Так, одна юридична особа, зараз по об'єднаних територіальних громад має бути одна бібліотека як юридична особа з філіями, відділами і так далі. Але я хочу сказати, що є один позитивний, як на мою думку, такий позитивний приклад щодо контрактної форми, це те, що
керівники чи претенденти на керівники, які йдуть, вони подають свої програми бачення на рік і на 5 років. Єдине, що хочу сказати, що вони повинні бути не просто носити декларативний характер, а повинні показувати, що, де, як, коли і що буде. І через що це буде, якими методами, де гроші, які проекти будеш реалізовувати. Тобто конкретика має бути. В цьому тільки я бачу в цьому позитивно, тому що людина... По суті, має бути бізнес-план. Так, це свого роду бізнес-план. На один рік і далі на 5 років. І вже по завершенні цього, навіть через рік буде видно, чи людина, яка поставила собі якусь ціль, якусь мету. Я розумію, що за один рік, якщо керівник прийде за один рік, він не може реалізувати, тільки якщо навіть він прийшов десь зі сторони іншого, в колектив добре не війде. Але через 5 років це буде чітко видно. Дякую. Мені нещодавно довелося поспілкуватися з, був так, кущовий семінар, чи як назвати там, представники різних бібліотек з півночі, ось це центр області. То, власне, було певне захоплення у керівників цих бібліотек, вони різні, там де більше село, менше село, нам і кожен з них говорив, що ми щось робимо і плануємо ще зробити. Такого песимізму не відчувалося в голосі, принаймні. Не знати чому, тому що фінансування там не є аж таке надзвичайно, але менше з тим люди щось хочуть зробити. Будь ласка. Я хотів би, Надію Миколаївну, доповнити. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я підтримую Олександра Васильовича, але частину творчу контракту, там, де йде про творчість, згоден. Я сам музикант, я згоден з цим, абсолютно згоден, що повинно бути якесь нове. Мене цікавить соціальні питання, ви розумієте, як про спілку. В першу чергу соціальні питання. От два соціальних питання виникає у Надії Миколаївни. Як от людина, так, а має людина люба, яка має бібліотечну освіту, тобто навіть та людина, яка має середню освіту до 96-го року, ми зараз надсилали документ, яка закінчила середній учбовий заклад, вона підпадає під те, що це є вища освіта, якщо ви знаєте. Навіть така людина має право зайняти місце директора бібліотеки. Але, скажіть мені, бо не тільки бібліотеки я маю на увазі, пересічна людина просто йде, має бібліотечну освіту. Як вона може дати перспективний фінансовий план на 5 років, якщо вона абсолютно не знає цієї роботи? Надія Миколаївна, ну скажіть, будь ласка, не з бібліотеки людина може це зробити? Це? Та ні, не зробить. Інше питання. Хтось обраховував взагалі, Міністерство культури всім, по закону про контракти, якщо починається оця перша стадія, з людьми треба розрахуватися. Зі всіма. Хтось підраховував ті гроші, які затратить держава, щоб розрахувати всіх людей в Україні. Хтось рахував ці копійки, не копійки, а цю масу грошей. Чи вигідно це буде потім? Ніхто пане Микола, а чи вигідно їм платити далі гроші за те, що вони не роблять нічого? Ні, вибачте, чекайте, мене. Ви не праві. У нас до цього самого часу кожен і актор театру, і директор, і всі інші, і бібліотекар, ми всі проходимо, як люди мистецтва, ми проходимо так називаємо атестацію. А ви пробували звільнити працівника за факт? За невиконання? Він проведе завтра проспілку, і ти його не звільниш. Микола, пане Микола, ну відверто давайте говорити. Ні, ну чому? Суди будуть до кінця твоїх днів роботи. А тут теж будуть суди, ви розумієте? Тут теж будуть суди. Чому? Тому що ви можете людину не заставити написати на звільнення. Та і не заставиш. І не заставиш. І по 6 років беруть карточки зарплату. Це злочин. І не заставиш написати його. В Біблії написано, що великий гріх не платити за роботу зарплату, погоджуюсь. Але я думаю, що такий самий великий гріх брати гроші і нічого не робити. Це злочин проти держави. Я зрозумів. А в нас цих злочинів сьогодні в галузі культури сотні. Я звільнився. І ти не звільниш, бо проспілка прийде, його соціальний захист захищати. Ну, така функція проспілки. Це вибачте, значить, що проспілка щось робить. Весь цивілізований світ, якщо він живе в кам'яному віці, не відмовився ні від релігії, ні від проспілки. Є один позитивний момент в цьому. Законодавець передбачає, ну, щодо вашої, та скажімо, сфери, на рік контракт підписується з усіма. І оце рік буде таким стимулюючим періодом абсолютно для вірно. Тих, абсолютно хто держава захистила по-своєму оцих от людей рік. І за рік ми побачимо, да, Лариса Олександровна,
Хто потрібен? Потрібно 20, значить 20 тоді лишається. Міняється репертуарна політика. Тобто ми починаємо шукати варіанти. І люди, які десь так сачкували, так, м'яко скажучи, вони будуть... є рік знайти нову роботу. Абсолютно правильно. Подумати, напевно, зі мною не підпишуть. Правильно? Він не буде через рік працювати, тому що... Абсолютно. Як він може починати працювати керівником, якщо він не може написати бізнес-план? То для чого то йому? Іди попрацюй рядовим тоді, або йди помічником бухгалтера. Або волонтером, як на заході практикують. А тоді вже, коли ти вивчиш законодавство і зрозуміло. Економіку, подавай себе на конкурс. Конкурсний відбір – це чудово. Але все-таки, чи немає загрози, що навіть при конкурсному відборі може відбутися щось не зовсім те? Ну, ми можемо завжди, Андрій, покладатися, да, наприклад, у нас в області, там ми довіряємо всім фахівцям, довіряємо, бачимо, громадським активістам. В іншій області може бути зовсім інакше. Тобто, яким зазвичай як підбирали там, ага, керівник, як ви поближче, той поближче, той поближче, щоб далі, як виборчі комісії, так? Ніби всі від різних партій, а результат такий, щоб взяли, поставили початку, що вибори відбулися, хоча порушень на 100%. Андрій, дві гарантія, яка від гарантії не може дати ніхто, звичайно, але якщо є три середовища з різних середовищ, якщо навіть в законі є врахований ризик, що представники громадськості, громадських організацій, які мають історію існування, якщо не помиляюсь, 3 чи 5 років. Тобто, що це не можуть бути представники новостворених швиденько організацій. Більше того, в статуті цієї громадської організації має бути прописано, що ця громадська організація займається діяльністю за тим напрямком, де проходить зараз конкурс. Далі. Представники від колективу вибираються на загальних зборах колективу, значить це авторитети середовища, які мають якусь певну... Так? Колектив не має права. Колектив може обрати делегат з іншого середовища делегатів, делегата, а колектив так тільки ними представлений, а не тими, хто працює в театрі. Я думаю, що дивіться, це не є та робота, це не є та сфера зацікавленості, щоб підкупити чи домовитися з 9 представниками різних середовищ, зрозумієте? У нас все можливо. В Тернополі купували. Пішов в прямому ефірі, була трансляція онлайн, а ті тітки не знали, що ще це йде. Каже, слухай, то тобі там давали, на що ж, там мені теж там. Оце. І в 4-4 вийшло. Всі заплатили, а вийшло 4-4. І онлайн-трансляція нічого не рятує. Лариса Курманова. Діло в тому, що, хорошо, конкурс. Я не проти конкурсу, я не боюсь конкурсу. Тому що є люди, яким потрібен кнут, а кому-то потрібен пряник. Так от я, наприклад, із тих, кому потрібен кнут. Я бы не сказал. Увы. Или к счастью. Понимаете, наша профессия очень зависимая. Все зависит от репертуара. Правильно? Репертуарная политика театра. Нужен ты или не нужен. Это уже напоминает антрепризу. Так мы работаем хорошо. Я согласна. В каждом театре, знаете, ну и в ковчег, каждой твари по паре. Но эта пара должна быть занята. И должна максимально работать с отдачей. Правильно? А такое возможно? Невозможно. Дальше. Конкурсная основа. Кто? Ну, я, конечно, не хочу обижать Каменец-Подольский. Что там? Колледж, да? Или там Ровенский. Но актеров не выпускают. И актеры, которые должны приехать со Львова или еще там с каких-то других городов, должны иметь где жить или получать зарплату такую, чтобы он мог арендувати це житло. Поэтому, ну, я не знаю. Я говорю, с одной стороны, меня это не пугает, может, даже радует. А с другой стороны, нужно, наверное, все взвешивать и все разбирать. Понимаете? А самое страшное, что мы зависимые люди от репертуарной политики художественного руководства. Можна я наберуся нахабності, порівняю вас з футболом? Да? От є перспективний гравець, його тримають, колега Володимир добре розбирається в тому. Перспективний гравець, його тримають на лавці, тримають, або навіть якщо випустили, попросили йому, поламали ногу, він закінчився. Все. На жаль, таке теж буває. Футболістів так само контракт на рік може бути. Але насправді те, що ви говорили, там про житло і так далі, ну це в будь-якій сфері. Ми можемо, це система освіти в цьому, я б сказав би, винна, так? Тому що хтось їде з Львова сюди, він не може у Львові влаштуватися на роботу. Ну це так само і журналіст, який
приїжджає в Хмельницький, хоче працювати, йому немає де, да? Або маленька зарплата. І він, ну, це я спробую трішечки все-таки прорекламувати наш, ну, господаря цього приміщення, якщо слідкує пані Лариса, ну, перепрошую, не всі, на жаль, дивляться, не ходять на вистави театру, не всі, на жаль, ходять в філармонію, але принаймні, бачачи от, перелік запрошених, є імена, я не знаю, наскільки вони великі, наскільки чудові, але принаймні вони приїжджають сюди. Німеччина, Австрія, Швеція, Франція. Тобто, і, це, мабуть, це вони хочуть приїжджати. Так, так. Але ні, ну так вони приїжджають в філармонію, сюди йдуть наші мешканці. Вони дивляться, вони, вибачте, долучаються до прекрасного. Як, правильно, як це комерція, це і філармонія мусить чимось заробляти мусить гроші. Жити, так. Ось я все. Продовження того, що сказала пані Лариса. Лариса Станіславовна, все втрясеться через пару років, ми все це втрясемо. Лишиться нас 20. Значить, я пройшов це товариство. У мене було два заслужених, але хороших артиста, дорослих. І я взяв свій акторський курс в Харкові, майже весь в театр. Та? І я пройшов, я знаю, що, так? Да, що таке заробляти. У нас була найвища зарплата, я думаю, в Харкові, а тоді, значить, і в Україні. Ми їздили по гастролях таких, і всі були зайняті. Оце решето, воно все відсіє, і все що лишиться. Рух, великий рух акторського народу вже почався. В Коломії театр на грані зникнення. Зняли доплату за академічний, і люди почали шукати провідні актори, а це театр, який має свої традиції свої, ну це ж таке, ну це життя таке наше українське, да, фантасмагоричне. Оцей рух акторський почнеться, і життя змусить нас шукати оптимальні варіанти існування, ну, що, і трупи. Але да, хочеться згадати класика, як там цей, що уж в це время велике, чи як там слава. Но жить в це время прекрасно не придется ні мені, ні тебе. Але ні, але прийдеться, але через рік, і не на рік контракти, пройде рік, всіма на рік, через рік. Лариса Станіславовна, давай на 5 років підпишемо контракт. Ну, давай. Там це вже залежить від театру. На 3, на 2, на роль. Правильно, дивіться, на роль. Анатолій Петрович задав про свій недержавний цікавий досвід. Я хочу сказати, що сьогодні недержавний сегмент культури, ну, можливо, в Хмельницькому, але в великих містах він є значно цікавіший, ніж ті, які живуть на зарплатах, на розрядах і мають величезний соціальний захист. І цей сегмент культури сьогодні продукує той продукт, який цікавий є в Європі чомусь, який виграє гранти, який має співфінансування по різних міжнародних програмах. І ці люди не мають ні приміщень, ні комунальних послуг безкоштовно, ні квиткового господарства. Вони самоорганізовуються і створюють якісні цікаві речі. А вони не мають можливості достукатися в державні якісь установи, щоб отримати підтримку від держави. Тому я думаю, що якраз цей закон дасть поштовх, дасть свіжий. Та він недосконалий, так будуть багато проблем, буде багато судових позовів і всього решта. Але він дає можливість хоч на крок наблизити нове дихання, нову якусь кров влити в цей наш культурний навожу організм. Конкретний приклад, підтвердження слів пана Олександра. Я влітку був в Харкові, своєму рідному творчу. Будинку актора я свого часу був один. Там 200 місць в центрі міста, прекрасне приміщення. Зараз будинку актора, от Лариса Станіславовна знає, вона харків'янка, 19 театрів працює. Супер. Будинку актора, 4 з них високого європейського рівня. І я прийшов о 19 годині, бо йшов в свій рідний театр Пушкіна, забув парасольку, якась вистава якогось театру, Сахалін називається театр, повний зал людей. А квитки там дорожчі, там 100 гривень квиток, да, 94, а в театрі Пушкіна 30-40, бо вони тримають, бо ніби ж держава щось їм дає. І 6 людей роблять прекрасні, абсолютно. В цьому немає нічого страшного, в цьому є перспектива для тих, хто мислить, хто розуміє, що таке, в якому світі ми живемо. Я якраз хотів продовжити це питання. Дуже приємно. От заробляти. От в Харкові заробляй. Ви не забувайте, ваш театр є дотаційний і платять податки. Ми всі платимо податки, всі люди. Це всі податківці, які в цієї області платять на ваш театр. Він є соціальним. І театр соціальний, і філармонія соціальна. Тому що ми, українці, платимо гроші за це. І вони на дотації.
Ви розумієте? Ви не маєте права підвищувати білет, тому що та людина, яка 10 дітей в сім'ї, він не зможе піти ні в театр, ні в філармонію. Ми не підвищуємо. Але ж, пане Миколе, вони не мають права працювати справа. Ті люди, які нічого не роблять, тому що вони отримують за наші гроші ще одне собі зарплату. Зрозуміло. А ви їх захищаєте? Ну, а як же? Я думаю, якщо та мама, в якої, тоді, пане Миколе, якщо думаю, якщо та мама, у якої 10 дітей, підійдуть до пана Толя чи пана Олександра хоч раз в рік і попросять, що можна, от можна. На кожен концерт по 5-10 листів від товариства інвалідів, від соціально незахищених, з переліком прізвищ, ми це все облікуємо, ми це все звітуємо вищестоящі органи, ми соціальну функцію здійснюємо в повній мірі, як держава нам того зобов'язує нас до того і нам то регламентує. До теми дотаційних питань і того, що чи пускаємо ми багатодітних, ось буквально вчора у нас в театрі, дозвольте представитись, директор театру Шполак Галина. У нас в театрі відбулася вистава «Украдене щастя», яка була приурочена до 160-річчя від дня народження славного нашого поета Івана Франка. Вистава була безкоштовна, вхід вільний, і зала наша зібрала майже 800 глядачів. Абсолютно був повний вільний балкон. Доступ, всі супер. Мали можливість відвідати цю виставу, отримали гарні відгуки. І так у нас постійно на будь-які шкільні вистави, чи то ми забезпечуємо глядача молодшого чи дорослого, у нас постійно є глядач, який безкоштовно відвідує наші вистави. Тому такої проблеми, що там чи багатодітна мама, чи немає звідки прийти, чи ще хтось. Ну, а що стосується контрактної системи, дійсно, вона є ще не зовсім досконала. Ну, по-перше, навіть обговорювати цей контракт ще немає можливості, тому що ні Мін'юст, ні Мінкультури його ще не затвердили. Саму цю систему ми ще не запустили в театрі. Лише запрацював той момент, який стосується вибору керівників установ державних. А що стосується працівників, на жаль, на даний час ми всі в очікуванні, ніхто на себе не бере. Ну, є, звичайно, такі експериментальні театри, бо ж ми спілкуємося один з одним з керівниками, які вже взяли на себе таку функцію і заключили контракт на рік. Але, на мою думку, це є досить небезпечно, тому що будь-який працівник має право подати в суд, і він його виграє, тому що цей контракт ще не є дійсним. Ні, вибачте, він є, я завершити тему, він є дійсним. Всі, хто до нас приходить зараз в театр, ми зберемо на контракт, правда ж? Закон не відміняв той діючий контракт. Старий контракт. Я хочу повернутися до теми бібліотек. Чернус Валентина Юхимівна, директор обласної бібліотеки для дітей. Можливо, здається на перший погляд, що нам ця тематика не настільки актуальна, але, як говорила вже Надія Миколаївна, дійсно, з директорами бібліотек затверджений контракт, і ми всі керівники обласних закладів культури вже давно, з 2000-х років, на контрактах. Хочу сказати, що в нас заклади культури одні з перших в Україні, тому що ми спілкуємося от з нашими сусідами, з тернопільчанами, з іншими областями. Там насправді не діє контрактна система з директорами обласних закладів. І от тернопільчани говорили, що був такий нюанс, дійсно, коли людині вже, припустимо, 75 років, і вони кажуть, що ніяк не можуть вже замінити цього керівника. І хотілося, щоб якась була система, щоб трошечки змінити його відношення до закладу. І, можливо, от саме конкурсна система дасть таку можливість. В бібліотеках, ну, я думаю, що ви знаєте роботу наших бібліотек. Зараз бібліотекар – це педагог, психолог. Це людина, яка має дуже гарно спілкуватися з дітьми і з дорослими, має досконало володіти інформаційними технологіями, створювати різноманітні проекти і програми, відео, буктрейли і все таке багато іншого. Тому отой класичний бібліотекар, до якого ми звикли, він вже відійшов давнину. Зараз треба нову, сучасну, молоду людину. І от я в цьому погоджуюся з Олександром Васильовичем, що є частина людей, які почивають на лаврах. Ми от найкращі, ми знаємо свою галузь, ми там знаємо літературу, а зараз треба знати дуже багато всього. І дуже багато залежить саме від керівника. Наскільки в нього є той гвинтик, наскільки в нього є якісь можливості. Кажуть психологи, що людина 5 років на посаді, і вона вже звикає до неї. От я теж з вами погоджуся, тому треба багато чого взнавати, порівнювати, спілкуватися.
контактувати з іншими закладами, і поєднувати оцей симбіоз, робити театру і бібліотеки, припустимо, філармонії, бібліотеки. В цьому є шляхи співпраці. І дійсно, не така страшна цей закон про систему призначення на конкурсній основі. Дійсно, ми вже бачили, якщо людина достойна, і якщо вона зробила переворот в своєму закладі, якщо вона виставила достойну програму, значить вона буде працювати далі. Тому дійсно творчим і людям, професіоналам немає зовсім чого боятися. Дякую. Знаєте, насправді мені здається, що страшно тим, хто якраз 50 років на посаді сидить, от їм страшно, що вже все. І пишуть, скрізь, що поганий закон. Мене підозра, що час нашої програми вже вичерпано. Так, і здається, що ми би ще говорили, тому що це цікаво. Мені здається, це цікаво нашим глядачам, які не байдужі до культури, до її майбутнього, а це, власне, до майбутнього міста, області, держави. Ви дивились програму «Сцена», Володимир Родинський, Андрій Мацайко. Дякую всім, Андрій Мацайко, до зустрічі.